Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВАЙ про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Результати виборів у Василькові оскаржуватимуть у Європейському суді. Тюремники не відпускатимуть Тимошенко до матері, їх неправильно зрозуміли. Завод кримських вин «Магараж» знищують, бо Янукович розбудовує дачу. Опозиційні кандидати продовжують оскаржувати результати виборів у Василькові. Сьогодні позови Сергія Сабова і Валерія Поповича відхилив Київський апеляційний адміністративний суд. Швидко, без зайвих обговорень, хоча й з кількома перервами. Тепер опозиціонери збираються до Європейського суду. Тему продовжить Сергій Петренко. Обидва позови від Сергія Сабова і Валерія Поповича почали розглядати одночасно, але в різних залах за відсутності відповідачів. Ще до початку суду представник колишнього мера Василькова Валерія Поповича в суді Микола Неділько не вірив в об'єктивність Феміди. Я в суді заявив, що я суду не довіряю, але відводив також не заявляю в зв'язку з тим, що в цьому немає необхідності. Справа однозначно носить політичне забарвлення, тому я переконаний, що рішення буде не на нашу користь. З позиції чесних виборів і верховенства права свою апеляцію подав і кандидат від удару Сергій Сабов. Каже, що з дитинства не звик програвати, а тому боротиметься до кінця. Для мене особисто питання стоїть, чи спроможна сьогодні Україна і судочинство України взагалі організовувати, і влада в тому числі, організовувати чесні та прозорі вибори, щоб вибори відбувалися так, як написано в букві закону. Чи були махінації на виборах, жреці Феміди тлумачать по-своєму. Щойно засідання відкрили, як одразу оголосили перерву. Безвідмовний аргумент – поява нових фактів у справі. Не на користь позивачів. Але громадськості їх не представили. Далі заслухали свідка і вирок на гора. Відмовити в задоволенні апеляцій. Кандидата на посаду Васильківського міського голови Київської області Сабова Сергія Олександровича до Васильківської міської виборчої комісії Київської області проведення протиправної бездіяльності з визнанням вчинення протиправної дії у задоволенні позову відмови повністю. Нагадаємо, 10 днів тому на виборах мера Василькова були зафіксовані масові порушення, зокрема каруселі, спроби незаконного проникнення на дільниці, підкуп виборців, підтасовка голосів, а головне – зникнення майже пів тисячі бюлетенів. Перемогу з відривом всього лише у 245 голосів отримав представник партії регіонів Володимир Сабадаш. Натомість, за підрахунками експертів, в опозиційного депутата Сабова вкрали щонайменше тисячу голосів виборців. Вийшовши із залу суду, представники від обох кандидатів поспішно роз'їхалися. Кажуть, що після відхилення апеляції не ймуть віри в наші суди. Тому звертатимуться у європейські і сподіватимуться на суд Божий. Сергій Петренко, Данило Городецький, ТВАЙ. Заступника голови Верховного суду України Віктора Кривенка хочуть звільнити за незалежну позицію. Про це він сам розказав в виданню коментарі. На виборах 2004 року Кривенко був одним із тих суддів, хто виступив за рішення про повторне голосування на президентських виборах. Він вважає, що йому згадали ті події і хочуть звільнити. Зокрема, така пропозиція надійшла від заступника генпрокурора і члена Вищої ради юстиції Рената Кузьміна. У травні цього року Віктор Кривенко претендував на посаду голови Верховного суду України. Проте під час голосування набрав 17 із 48 голосів суддів. Податкова переслідує опозицію. Про це заявили народні депутати на брифінгу в Сумах. Зокрема, народного депутата від фракції «Батьківщина» Ірину Купрейчик звинуватили в ухиленні від сплати податків в особливо великих розмірах. Кримінальне провадження почала податкова міліція Сумщини. У цій справі двічі викликали на допит як свідка і саму депутатку. Давят на всех. Давят на людей, которые меня окружают. Это мои знакомые, это люди, которые работают на предприятии, которое я раньше возглавляла. Приезжают, значит, налоговая полиция, устраиваются, ну, обыски еще не устраивались, но пытаются изымать документы. И поэтому я хочу сказать каждому судье, каждому прокурору, каждому милиционеру, ви подумайте, що на цьому місці можете бути завтра ви.
Тюремники не відпускатимуть Юлію Тимошенко до хворої матері. Їх неправильно зрозуміли. Нагадаю, напередодні ЗМІ поширили інформацію з посиланням на помічника голови Державної пенітенціарної служби Ігоря Андрушко про те, що екс-прем'єр може відвідати хвору матір, якщо напише заяву начальнику Качанівської колонії. Сьогодні Андрушко заявив, що деякі ЗМІ зробили невірні висновки з його слів. Згідно з чинним законодавством, засудженому можуть дозволити короткостроковий виїзд лише за умови перебування в колонії мінімального рівня безпеки та за наявності документальних підтверджень, пояснив помічник головного тюремника України. Натомість екс-прем'єр ще вчора написала заяву з проханням відпустити її до матері, у якої через переживання відмовили ноги і вона перестала ходити. Роботу з вербування тушок у парламенті проводить людина Сергія Арбузова. Про це повідомляє видання «Лівий берег» з посиланням на неназваних народних депутатів. Кілька обранців сказали, що з ними вела переговори про вихід з опозиції заступник керівника апарату першого віце-прем'єра України Галина Гордієнко. Сама Гордієнко подібні звинувачення відкидає. Откуда я знаю? Понятия не имею. Мне то же самое уже задавали другие вопросы. Я не знаю. Не буду ничего комментировать, это сплетня. Это какая-то ошибка. Народні депутати хочуть почути чіткі відповіді правоохоронців про події 18 травня під час акції «Вставай, Україно». Тимчасова слідча комісія Верховної Ради, яка з'ясовує всі обставини, збереться через тиждень. Голова комісії Віталій Ярема наполягає, аби перед ТСК звітували не лише люди у погонах, а й, наприклад, ті, хто був за кермом військової машини БРДМ. Цього разу народні депутати слухали побитих журналістів Ольгу Сніцарчук і Влада Соделя, а також учасників акції протесту «Вставай, Україно», яких не пускали до Києва правоохоронці. Попередній звіт комісії оприлюднять у червні. На наступне засідання комісії прийнято рішення запросити керівників правоохоронних органів, це Служби безпеки, прокуратури, міліції, і таким чином отримати вичерпну інформацію для того, щоб ми до 21 червня, а це буде місячний термін, 23 червня буде місяць, а 21-го – це п'ятниця, щоб ми могли підготувати проміжковий звіт і оголосити його на пленарному засіданні. У Києві група зловмисників напала на позаштатного журналіста видання «Лівий берег» Георгію Ерману погрожували фізичною розправою. За що атакували нашого колегу, дізнавалася Олена Опанасенко. Відстежили, залякали і розбіглися. Зі слів Георгія Ермана, напад на нього міг обернутися жорстокою розправою, якби за журналіста не заступились перехожі. Але від інциденту залишився лише цей слід на сорочці. Від яєць, якими його закидали після того, як журналіст відмовився позувати на камеру одного з молодиків. Мене чекали визначений час, коли я мав бути на цьому місці. П'ятеро людей оточили мене, і п'ятеро людей бачила моя знайома, з якої повертався до станції метро. Вони стояли на протилежному боці вулиці. Вони були схожі на спортсменів, які мають певну визначену політичну орієнтацію. Тобто це українські ультраправі націоналісти. Більшість з них розмовляла російською мовою. Так. Журналіст переконує, в його публікаціях не було жодних образ українців чи пропаганди комунізму в Україні. Зв'язок із націоналістами не підтверджується через те, що нападники українською практично не говорили. УВО «Свобода» припускають, у такий незграбний спосіб дехто намагається спровокувати конфлікт між їхньою політичною силою та журналістами. Цей прикрий інцидент, безумовно, є лише черговою серією в серіалі, який називається «Загроза фашизму», який сьогодні розкручує влада. Це тільки перший крок. Можливо, далі будуть наступні кроки, і нам би дуже цього не хотілося, звичайно. Та якою би не була причина нападу, в незалежній медіапрофспілці радять, якщо ви, журналіст, постраждали від будь-яких конфліктів або свідок таких ситуацій, не мовчіть та робіть усе, щоб справа набула розголосу. Олена Опанасенко, Олександр Ніколенко, ТВАЙ. Виконувача обов'язків президента НАЕК «Енергоатом» Віссаріона Кима відсторонили від посади. Йому вручили повідомлення про підозру у кримінальному злочині. Це повідомило агентство РІА Новини з посиланням на представника головного слідчого управління МВС України. Киму закидають перевищення службових повноважень під час його роботи на посаді голови Південно-Української атомної електростанції. Зокрема, несанкціоновані витрати на ремонт машинного залу АЕС у сумі понад 1 мільйон гривень. Санкція передбачає
передбачена законом за такий злочин до 10 років ув'язнення. Віссаріон Ким – депутат Миколаївської облради від партії регіонів. До того ж, нагадаю, Ким уже проходив як один із підозрюваних у кримінальній справі щодо розкрадання 13 мільйонів гривень на Південноукраїнській атомній станції. Справу 2009 року порушила Служба безпеки України. Нині її провадить Міністерство внутрішніх справ. До кінця місяця від заводу легендарних кримських вин «Магарач» залишаться руїни. Підприємство, якому майже два століття, демонтують за рішенням Академії аграрних наук. Офіційне пояснення – завод в аварійному стані. Більшість виноградників виродилися. Але місцеві жителі, колишні працівники підприємства, мають іншу версію. Ця територія знадобилася для потреб президента. Адже за кількасот метрів – дача Віктора Януковича. Залишки історичної будівлі заводу елітних вин «Магарач» вивозять вантажівки. Неподалік від місця розгрому – старовинні підвали. Там до минулого літа зберігалася унікальна колекція вин. Оскільки місцеві жителі не змогли від керівництва дізнатися про причину знищення, у них з'явилася своя версія. Зі схилів, де руйнують завод, добре видно розкішну віллу, відому в народі як чайний будиночок або дача Януковича. За інформацією вже колишнього керівництва підприємства, яку на камеру озвучувати не схотіли, землею розпоряджаються структури, близькі до старшого сина президента Олександра. Я так предполагаю, что санаторий Черноморского правительственный, рядом дача Януковича. Дальше здесь еще у нас Червоненко самые апартаменты имеет. С другой стороны еще другие депутаты. Ну, наверное, как говорят, семье приглянулось все это дело. Наш президент увеличивает себе объемы. Теперь мы просим Януковича хотя бы сохранить виноградники. Протистояння триває майже рік. Влітку 2012-го завод перенесли до Лівадії і туди ж вивезли колекцію вин. До цього вона залишала підвали лише раз під час Другої світової. Узимку на акцію протесту вийшли звільнені працівники підприємства з вимогою не знищувати колиску виноградарства. Але марно. Алевтина Писаренко, яка нині представляє інтереси державного підприємства «Магарач», запевняє, основна причина ліквідації винзаводу – аварійний стан будівлі. Після демонтажу територія їм не належатиме. Земельные участки находятся в оперативном управлении Национальной академии аграрных наук. Было принято решение Массандровским поссоветом о прекращении права пользования земли опытно-производственной базы «Магарач», но в то же время в целом земля входит в систему Национальной академии аграрних наук. Торік Академія курортології і природокористування зробила висновок, що будівлі на цій території аварійно небезпечні, тому завод працювати не може. А 70% виноградників застаріли. Руйнацію, яка зараз тут відбувається, в Академії аграрних наук називають оновленням і розширенням виробничих потужностей. З новою територією заплановано будівництво нового селекційного біотехнологічного комплексу вартістю понад 50 мільйонів. Крім того, запланована закладка нових насаджень виноградників молодих з весни слідуючого року. На сьогодні ж дослідний майданчик учених виноградарів знищено. Всі дослідження селекціонерів зупинено, а самі вони залишилися без місця роботи. Виноградники ще підв'язують, але будівельники попередили, що на рослини очікує та ж сама доля, що й на будівлю заводу. Ельвіна Саїдбулаєва, Катерина Прученко, Іслям Пінка, Василь Мартищенко, Тивай. Вертоліт Януковича дорожчий, ніж у Путіна, Обами і Меркель. За версією Forbes, вартість гвинтокрила українського президента сягає 17 мільйонів доларів. Гелікоптер канцлера Німеччини Ангели Меркель обійшовся платникам податків у 15 мільйонів. Президента Росії Володимира Путіна трохи більше 8 мільйонів доларів. А у президента США Барака Обами майже 6,5 мільйонів. Президент України з 2010 року літає на італійському гелікоптері «Августа 130». А для посадок президентського гвинтокрила у Києві збудували два вертолітні майданчики на Парковій алеї та в Каневі. Український борщ за ціною екзотичної страви. За останні півроку в Україні подорожчав так званий борщовий набір. Ціни стрибали на всі його складові. Та й це ще не межа. За прогнозами експертів, продукти з цьогорічного врожаю будуть дорожчі за овочі і фрукти, вирощені торік. Ще й перевізники можуть насолити. «Укрзалізниця» вже заявляє про підвищення розцінок на вантажні перевезення. А нафтовиробники прогнозують підвищення акцизів на пальне. Платитимуть за золоті продукти споживачі із власної кишені. Овочі та фрукти подешевшили, стверджують рядовці. Натомість покупці покращення не відчули. За продукти українського виробництва вони продовжують сплачувати як за заморські делікатеси.
Про зниження цін на продовольчі товари з місяць тому говорив Микола Азаров. Сам прем'єр на ринок не ходив, прицінився відповідно до даних Держкомстату. За статистикою відомства, з початку року танула вартість молока, донизу котилися ціни на яйця, подешевшав сир. Доступними стали й овочі та фрукти. Обіцянкам прем'єра пан Анатолій віри найме. Каже, Азаров уже підводив його, коли позаторік обіцяв дешеву капусту. Черешня, помідори, огурці, особливо помідори, дуже дорогі. Уже, слава Богу, сьогодні 12 чи 11 іюня, тому я ніколи йому той капусти ще запомнив, ту капусту його, що вона нам загоріла саме. Тому я йому не вірю. Пані ж Людмила купує фрукти для онука, аби хоч якось заощадити на дорогих вітамінах, бере всього по пів кіло. Ну і що ж воно подешевіло? Нічого не подешевіло. Зарплата маленька, пенсія ужасно маленька. А так, посмотрите на ціни. Все дорогое. Абрикоси, пожалуйста, 30 гривень. У продавців ціноутворення своє, хоч продукти вітчизняного виробництва, їх до Києва ще довести треба і за місце на ринку заплатити. 15, 18, 17, 16. Різна ціна, смотря по полуниці. Перша дорога і посередня дорога, а коли в сезон масово, то вона ціна годами не міняється. Хмизу в вогонь підкидають експерти. Представник державної інспекції з контролю за цінами Віктор Кулакевич зазначає, що останнім часом подорожчав так званий борщовий набір. Золотими будуть і продукти з нового врожаю. Запаси в овочесховищах закінчуються на старий врожай. Безумовно, його якість, як то кажуть, скажімо, стає низькою. І заходять товари, вже які йдуть безпосередньо, або імпортні товари, які вже по більш вищій ціні. Тому, відповідно, скажімо так, ціни поки що не стабілізувалися. Вплинути на подорожчання сільгосппродуктів може підвищення цін на вантажні перевезення та зростання акцизів на пальне. Крім того, уряд планує позбавити аграрів податкових пільг. Усе це призведе до того, що більшість овочів і фруктів стануть для пересічних громадян недоступними. Наші гаманці овочі і фрукти витримають, правда, після цього вони будуть пустими. Тобто, крім овочів і фруктів, вже більшості українців ні на що не залишиться. Тож поспішайте на ринок купувати домашнє та свіже, поки ціни ще не надто кусаються. Ксенія Веркалець, Сергій Похірко, Тивай. У Росії заборонили гей-пропаганду. Закон про це ухвалила Державна Дума. Під стінами російського парламенту відбулася акція протесту, але її швидко розігнали, а активістів затримали. Загалом поліція забрала у відділок 20 людей. Водночас підтримати закон прийшли і кілька десятків православних активістів і молодиків спортивної зовнішності. Їм поліція не заважала. Закон про заборону пропаганди на традиційних сексуальних стосунків серед неповнолітніх передбачає величезні штрафи за формування у дітей і підлітків позитивного образу гомосексуалістів і спотворення іміджу традиційної родини. Порушення закону громадянам обійдеться у 170 доларів США. Максимальний штраф становить 30 тисяч доларів. Закон говорить о ділить людей на рівноцінних і нерівноцінних, то есть однополые пары, однополые семьи автоматически попадают в категорию каких-то неправильных. Мы все масса выступаем против проявления. Не хотелось бы сказать грубо, но скажем прямо, да, кроме пи***цев, которые тут, извините меня, в нашей стране, по нашей земле ходят. І черговий інцидент у московському метро. 900 людей заблоковано під землею. 10 з них потрапили до лікарні з нервовими зривами і гіпертонічними кризами. Паніка почалася, коли вранці в годину пік зупинилася одна з ліній столичної підземки. Потяг із пасажирами зламався і зупинився прямо посеред тунелю. Ремонтники були змушені відключити напругу колій. В результаті годину не ходили поїзди між станціями Боровицька і Нагорна. Лише коли все знову запрацювали, люди в Тисняві змогли вибратися нагору. Це вже другий інцидент у московському метро за останні дні. Минулого тижня на іншій сокольницькій лінії сталася пожежа. 90 людей постраждали, понад 4 тисячі довелося евакуювати. І у нас турецька поліція, власне, розігнала наметове містечко на площі Таксім у Стамбулі. Кілька тисяч активістів витіснили у прилеглий парк Гезі. На відміну від подій двотижневої давнини, коли протести тільки починалися, цього разу поліція діє максимально обережно. Більше дивіться у сюжеті.
Спецназ звільняв площу Таксим від протестувальників водометами, гумовими кийками та сльозогінним газом. Активісти відступали повільно і переважно спокійно. Лише поодинокі радикальні групи молоді жбурляли в поліцейські машини каміння і арматуру. Натомість поліція значно менше застосовувала сльозогінний газ, водометами людей з ніг не збивали і журналістів не били. Одночасно з наступом поліції на площу Таксим у парламенті Туреччини в Анкарі розпочався виступ прем'єр-міністра країни Таїпа Реджепа Ердогана. Він заявив, що в результаті протестів загинули 4 людини – поліцейський і 3 молодих людей. І що влада більше не буде толерантною до протестувальників. Чого очікували протестувальники? Що ми станемо перед ними на коліна? Я закликаю молодь припинити ці протести. І заявляю тим, хто не хоче зупинитись, все, досить, ми більше цього не терпітимемо. За словами Ердогана, більшість протестувальників ще тиждень тому взагалі не знали про існування парка Гезі, із захисту якого і почалися протести. А початковий протест захисників природи захопили політичні групи, щоб завадити розвитку Туреччини. Він нічого не розуміє. Його слова показали, що Раджеп взагалі нас не почув. Ми не підемо на жодні поступки, тому що ані він, ані поліція не зупиняється. Туреччина занурюється у темряву. Не знаю, що буде, але ми будемо боротися далі. Тим часом у Стамбулі поліції вдалося звільнити площу Таксим від протестувальників, але повністю очепити її не можуть. Тож поодинокі групи активістів продовжують робити вилазки і вступають у короткі сутички з поліцією. Та ж обіцяє не заходити у парк Гезі, у якому тепер утаборилися протестувальники. Ті заявляють, що їх революція триває. Юлія Гуценко, ТВАЙ. У Китаї терміти з'їли 400 тисяч юанів. Це понад 65 тисяч доларів США. Бабуся з китайської провінції Гуандун зберігала їх удома в дерев'яній скрині. Ось що з ними зробили мурахи усього за півроку. Гроші старенька отримала від дітей і вирішила не віддавати їх у банк, а заховати вдома. А коли почала робити ремонт, з'ясувала, що жодної цілої купюри не залишилося. І тільки тоді принесла поїдені гроші у банк. Там третину банкнот оцінили як повністю знищені, а решту обміняли на нові купюри. Звичайно, з суттєвою комісією. У результаті статки бабусі зменшились у 6. Замість 65 тисяч доларів у неї залишилося 9 тисяч. І я дякую, що ви довіряєте ТВАЙ. Більше новин дивіться о 20.30 і читайте на нашому сайті tvai.ua. До побачення.